військова агресія Росії завдає шкоду не тільки життю та здоров'ю людей, а й навколишньому природньому середовищу нашої батьківщини. При Державній екологічній інспекції України створено штаб для фіксації екологічних злочинів Російської Федерації та розрахунку збитків, спричинених війною. Якщо ти став свідком таких злочинів, переходь на сайт штаб.gov.ua, підключай телеграм-бота та направляй нам інформацію. Окупанти мають відповідати за свої злочини проти людства та довкілля України.